Мої вітання усім глядачам 12 каналу. Ми продовжуємо наш ефір наживо. Як завжди, тримаємо свій інформаційний фронт. І сьогодні будемо говорити про тих, хто, ну ось, знаєте, прикро про це говорити, втратив роботу, але шукає її, надіється змінити свою професію, ну і знову ж таки бути потрібним Україні. Адже, ви знаєте, ось нещодавно міністр інфраструктури України Олександр Кубраков заявив, що якщо в Україні закінчиться війна, ми відбудуємо усі міста за 2 роки, отже, будуть потрібні робітничі професії. Ось не тільки про робітничі професії, про ринок праці загалом маємо нагоду наживо в нашій студії розпитати в Романа Романюка, він директор обласного центру зайнятості. Мої вітання вам, пане Романе. Добрий день. Ви знаєте, не дарма сказали про пана Кубракова, ми будемо говорити про робітничі спеціальності, які будуть затребовані, але що зараз, знаєте, яка температура повітря на ось цьому ринку праці нині? Ось так умовно, знаєте, як сьогодні за вікном там у нас спека, а що у вас нині? Все відносно спокійно. Сьогодні, тому що вже більш-менш стабілізувалася ситуація, економіка показує тенденції до такого пожвавлення, відновлення, бізнес і роботодавці, вони, ну, все-таки не в повній мірі, звичайно, активізувалися, але все рівно знаходять можливості для нормального, якби, свого існування, розвитку, ну і відповідно появляється з кожним днем, практично ми спостерігаємо збільшення кількості вакансій. Це для мене особливо приємно, тому що чим більше вакансій, тим більше можливостей запропонувати людям до працевлаштування. І якщо говорити про перші дні війни, коли актуальних вакансій було 30-40 всього-навсього по області, на всю Волинську область, ну, зрозуміло, невизначеність, усіх пріоритети зовсім інші, правда, і цінності, і потреби. Але були актуальні вакансії, до прикладу, як водії автотранспортних засобів постійно присутні вакансії, адже продавці продовольчих магазинів чи оператор АЗС, чи працівників аптеки, вони постійно працювали, вони не закривалися ні на хвилину, практично жодного дня, і відповідно потреба була. Це на початку війни. На сьогоднішній день кількість вакансій, як я сказав, вже постійно зростає. Станом на сьогоднішній день ми маємо 800 актуальних вакансій, 800 унікальних вакансій, тобто по Волинській області. Звичайно, це більше, ніж на початку війни, але це суттєво менше, ніж 23 лютого. 23 лютого було 2700 вакансій в базі вакансій Волинського обласного центру зайнятості. Ви знаєте, одразу на продовження співвідношення 800 вакансій, скільки пошукачів роботи? Пошукачів не настільки в рази зросли, вони, звичайно, частинка збільшилася, трішки збільшилася. На сьогоднішній день близько 8 тисяч людей перебуває на обліку в службі зайнятості по Волинській області. Тобто, умовно, чисто математичне співвідношення, там 10 до однієї вакансії. Але так не можна рахувати, так не можна співставляти, адже є великий дисбаланс між пропозицією робочої сили і реальною затребуваністю на ринку праці. Мова йде про те, що насправді в переважній більшості на сьогоднішній день на обліку в центрі зайнятості, так як і раніше в співвідношенні, перебувають люди з вищою освітою. Приблизно до 70% – це особи з вищою освітою. А ринок праці і роботодавці насправді потребують в переважній більшості робітничі кадри. Як і раніше, так і сьогодні приблизно 70-75% до 80% з усієї кількості вакансій – це є робітники. Це є потреба саме в робітниках, робітничі професії. От і тому є такий великий дисбаланс. З однієї сторони, на ринку праці потрібно робітника, з іншої сторони, велика кількість осіб з вищою освітою. Ви знаєте, нам треба просто переформульовувати, як то кажуть, нашу систему освіти на майбутнє після війни. Але ось тепер, той, хто втратив роботу з вищою освітою, юристи, економісти, бухгалтери, от всі ці люди, так? Якщо вони до вас звертаються, яка тепер процедура пропонування їм роботи, скільки часу вони можуть отримувати виплати від держави, ось ці деталі, тому що таких людей є багато. Ну, перш за все, звичайно, ми раді кожному клієнту підказати, проконсультувати, прийняти пакет документів, зареєструвати на обліку в службі зайнятості, призначити виплату допомоги по безробіттю. Ну і безпосередньо запропонувати відразу ж усі наявні на сьогоднішній день 800 вакансій по Волинській області. Адже перший же день, як людина прийде? Так, звичайно, з першої ж зустрічі, з першого консультування. А чому ні? Не стоїть задача людину
завести в статус безробітного. Стоїть наше головне завдання – допомогти людині максимально швидко знайти роботу. Ми відкриваємо весь список з 800 вакансій, особа переглядає. Якщо щось зацікавлює, звичайно, домовляємося про співбесіду з роботодавцем і відправляємо на зустріч. Якщо раптом відразу не має підходящої роботи, приймаємо на облік, надаємо статус безробітного, призначаємо виплату допомоги по безробіттю з першого ж дня. Призначення виплати допомоги по безробіттю. Далі постійно змінно є нові вакансії, появляються на щодень, інші укомплектовуються. Тобто постійна робота кар'єрного радника безпосередньо вже своїм клієнтом щодо пошуку підходящої роботи. Одним із варіантів, оскільки ми говоримо про цей дисбаланс на ринку праці відносно осіб і реального попиту, в нас є на постійній основі діюча така послуга, як профнавчання. Ми маємо можливість особу за її, звичайно, згодою, за бажанням направити або на підвищення кваліфікації, або на проходження стажування безпосередньо на підприємстві, на виробництві, або, можливо, навіть, що для мене особисто найцінніше, тому що люди, які навіть з вищою освітою, в дорослому віці, кидають виклик самі собі і йдуть здобувати нову робітничу професію, а ми повністю оплачуємо навчання. Більше того, якщо людина з іншої області там, чи міста, оплачуємо ще й проживання чи проїзд, тобто даємо можливість особі здобути нову робітничу професію. На сьогоднішній день більше як 120 робітничих професій ми маємо можливість запропонувати людям вибрати і відносно комусь подобається цей напрямок, комусь це як хобі було, а хтось реально розуміє, що сьогодні, якщо вивчиться, наприклад, на швачку, то затребуваність на ринку праці на сьогоднішній день більше 30 вакансій швачок. Тобто реально є потреба. Якщо особа, як бухгалтер, десь хтось втомився, десь хтось не може знайти роботу, десь хоче змінити сферу діяльності, будь ласка, 120 робітничих професій на вибір. Скільки разів людина може відмовити у пропозиції роботи? Ось вона, наприклад, каже, цей же бухгалтер мені не підходить, ось ця робота мені не підходить, я все життя працювала з цифрами, а ви мені пропонуєте сісти за швейну машинку. Що тепер тут з умовами? Багато людей задає таке запитання, адже так склалося, що люди, які звертаються до служби зайнятості, вважають, що ми повинні їх тримати на обліку максимально довгий період часу, на який вони можуть претендувати відповідно до законодавства. Чи це 9 місяців, чи рік часу. А насправді зовсім ж не так. Наше головне завдання – допомогти знайти роботу спільними зусиллями. Людина самостійно шукає, ми підбираємо, можливо, через підвищення кваліфікації, чи через здобуття робітничої професії. Тому є законодавчо визначений кількість, двічі відмовляється особа від направлення на підходящу роботу, ми знімаємо з обліку двічі. Якщо особу відправляємо до роботодавця, і роботодавець ставить відмітку про те, що дана людина не задовільняє потреби даної вакансії, вимог там на виконання тої чи іншої роботи, то, звичайно, така кількість є необмежена. Дуже часто люди зловживають. Тобто може знову повернутися людина, так, навіть після другої там спроби. Якщо роботодавець заявляє, що не підходить ця людина, то так може бути дуже багато разів. Насправді люди зловживають таким. Адже приходять до роботодавця і просять, поставте мені відмітку, що я вам не підходжу. Ну, це неправильно, як мінімум, морально по відношенню до себе, до нас, як до працівників і до держави. Тому дві відмови людини від підходящої роботи ми знімаємо з обліку. І ображаються люди за це? Ну, ось є якась така, знаєте, невдоволеність. Людина розуміє, що вона не змогла ще себе, можливо, спробувати. Є невдоволеність тим, що, знаєте, як в нас є якийсь такий ментальність, що держава повинна, чи хтось повинен, чи хтось зобов'язаний тобі всім. І ну, от велика кількість різного роду соціальних допомог від держави, вона в якійсь мірі, відверто кажучи, ну, так, розслабляє, розбалансовує людину. Да. Тому що я завжди за принципом, людині потрібно давати вудку, а не безпосередньо рибу. А от в нас навпаки, виходить так, що ну, всі, хтось комусь винен, правда? Повинен. Тому є такі моменти. Дивіться, з приводу виплат по безробіттю, свого часу були і затримки, ми знаємо, і розповідала про це, і навіть минулий рік згадую пані Марину Лазебну, яка говорила про те, що є затримки, але вони мають виправитися. От що зараз з цими затримками? На сьогоднішній день ситуація, я б сказав, просто ідеальна.
адже ці фінансові розриви, які пішли в неповної мірі надходження єдиного соціального внеску, адже кількість роботодавців працюючих зменшилася, кількість самих людей працюючих зменшилася. Ми розуміємо, що ЄСВ не в достатній мірі наповнює наш фонд в тому числі. Але урядом прийнято ряд уже певних рішень, і з держбюджету виділялися кошти на покриття цих фінансових розривів. Тому на сьогоднішній день будь-яких затримок немає, всі виплати повністю проведені в повному розмірі. Всі нарахування відбуваються своєчасно. Ну, я б сказав, що сьогодні набагато краща ситуація, ніж минулого року в ковідний період. Ви знаєте, якраз пригадаю ось одну з останніх інформацій, яка є на вашому сайті. 232 безробітних взяли участь в стажуванні, ну а зрештою потім і працевлаштувалися на різних підприємствах нашої області терміном з січня, ну, фактично з січня по травень, наскільки я розумію. Що це за таке переорієнтування людей? Ось вони фактично потрапляють уже на стажування, на робоче місце до якогось працівника, роботодавця і залишаються там працювати. Що це за така співпраця? У вас навіть є рейтинг тих, хто переміг і хто забрав найбільше людей. Якраз і суть полягає в тому, щоб дати можливість людині через стажування, через перекваліфікацію ось таку закріпитись на робочому місці. Адже не завжди, коли ми направляємо людину відразу на працевлаштування до роботодавця, ні особа не відразу розуміє, чи саме ця робота їй подобається, чи вона зможе її виконувати, правда? І точно так само роботодавець не завжди з першого погляду розуміє, що це саме той працівник, який йому потрібний на цю вакансію. Тому і є період стажування, де людина втягується в виробничі процеси або на виконання тої роботи. Роботодавець точно так само дає різні завдання, і особливо цінно, щоб по завершенню цього стажування людина закріплялася на робочому місці. А я скажу, що у нас рівень такого працезакріплення майже 100%. Всі, хто пішли, спробували, залишаються там працювати. Так. Практично усі так. 53 професії ось люди змінили, і 232 безробітних знайшли свою роботу. Вже більша кількість їх, бо це по травень дані. Ну, кількість постійно зростає, адже цей процес є безперервний. Постійно направляємо. Я не готовий точно сказати, наскільки одиниць, наскільки людей, але направляємо постійно. Більше того, хочу сказати, що за період війни з 24 лютого, взагалом по області, спільними зусиллями нам вдалося працевлаштувати 2460 працівників. 2460 людей знайшли роботу. Це доволі таки велика кількість людей, які шукали. І це говорить про те, що ринок праці живий, ринок праці потребує працівника, і людям є можливість куди йти працювати. А ось тепер про найцікавіше, про гроші. Що платять сьогодні роботодавці нашим працівникам? Наскільки зменшились зарплати? І чи стажування, якщо ви потрапите, буде оплатним чи ні? Що тут? А ви так підмітили, що відразу зменшилося? Звичайно, загалом тенденції... Це всі говорять, знаєте, не треба навіть... Це природні процеси, ну, це природні економічні закони, якби, діють. Коли пропозиція робочої сили на ринку праці збільшується, то, відповідно, і вартість оплати праці, вона суттєво, ну, суттєво, не суттєво, відносно кожної вакансії знижується. Якщо на одну і ту ж саму вакансію до війни на 10 тисяч гривень роботодавець не міг підібрати собі працівника, то сьогодні пропонує на ту ж саму вакансію 7 тисяч гривень, і є 3-4-5 людей, які готові працювати за 7 тисяч гривень. Це так, буквально, як кажуть, на пальцях, на прикладі. Зменшився середній розмір заробітної плати у вакансіях, але не у всіх. Є вакансії... Водії, наприклад, завжди ж була висока оплата. Водії завжди, особливо водії міжнародні автомобільні вантажні перевезення. На сьогоднішній день, ну, напевно, поки що рекордна така заявлена вакансія в 50 тисяч гривень. Розмір заробітної плати в місяць на водій категорії Є. Хто це, до речі, категорія Є? Хто, можливо, це немає? Міжнародні вантажні автоперевезення. Да, на це, фуру, фактично. Ну, так, як в народі їхати. Говорять, на фуру, так. Але загалом високооплачуємо на сьогоднішній день це є вакансії лікарів або в сфері медицини від 30 тисяч гривень і вище. Це в Україні? Це в нас на Волині. Це в нас на Волині. Якщо говорити по кількості ще загалом в сферах діяльності по вакансіях, то третє місце займають продавці, четверте місце – це є сільське господарство, п'яте місце приблизно – це є токарі і різні робітничі такі професії з інструментом, роботи з інструментом.
Ну і далі по кількості вже менше, менше, менше. Загалом на сьогоднішній день, я б сказав, практично усі сфери діяльності є живі, окрім хто суттєво скоротив потребу. Це є будівельники. Будівельна галузь на сьогоднішній день зупинила практично свою діяльність, адже... Хоча будівельників треба, всі кажуть, що мусимо переорієнтовуватися. Потрібно, звичайно, тому що Центральна Україна, Східна Україна, де звільнені наші території, йде постійний активний процес уже відбудови. Але на Волині, якщо говоримо про житлове будівництво, то воно практично, я б сказав, на великій паузі на сьогоднішній день. Ви подивіться дорожнє будівництво. Як ми раніше в минулі роки активно будували дороги, ремонтували, на сьогоднішній день просто пауза. І відповідно ці сфери це діяльності... Це така житлово-комунальна сфера, погодьтеся, вона практично вся заморожена. Так, практично вкладання так. Бруківки, ми все це бачимо. Так, але усі інші сфери живі, може в меншій кількості, але потребують всі практично робітників. Ось ви знаєте, харчова і легка промисловість. Що тут? Тому що мені здається, хліба, завжди його потрібно, от як не крутіть, будь-яких овочів, продуктів харчування, які в нас є на столі приготовані, що тут? Харчова промисловість високо затребувана по кількості своїх спеціалістів, адже природа людини потребує постійно харчуватися, а відповідно потрібно і виробляти ці продукти. Тут буде завжди. Сільське господарство – це сезонність, весна, велика кількість була запитів на поповнення вакансій. Ну і варто ще відмітити про те, що велика кількість все-таки хлопців, якщо так скажемо, трактористи, механізатори, були призвані до лав Збройних сил України або самі добровільно пішли в різні батальйони територіальної оборони і відповідно вивільнилися робочі місця і була відповідно велика потреба. Точно так само звертаю увагу, що якщо ми говоримо про жінок, про дівчат, які в силу ризику небезпеки виїхали за кордон і забрали свої сім'ї, дітей, тому і звільнилися точно так само місця, як продавців, як медсестер, операторів АЗС, тобто і на їхні місця шукають людей. Звичайно, на їхні місця потрібно укомплектувати, потрібно заміщення. А ви, до речі, відчули оцю таку хвилю, яка ось відтиснулися кадри, і на ці місця потрібно, знаєте, як оце соти в вулику замістити людей? Власне, я оце і говорю, що на початках березень місяць, першочергово, це була отака хвиля. Саме така хвиля, що одні від'їжджають і появляються вакансії не в силу того, що бізнес збільшує масштаби своєї діяльності чи розвитку, а в силу якраз вивільнення вільних місць. А ось дивіться, з приводу тих, хто приїхав до нас, яка тут процедура працевлаштування, тому що люди часто, ось ми вчора говорили з Ларисою Карпяк, люди не мають документів, люди втратили робочі місця, все, що вони напрацювали роками, і плюс вони в стресі, і досвід, таке враження втратили, який мали за плечима. Яка тут процедура працевлаштування їх на Волині? Ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб. Згідно даних обласної військової адміністрації, близько 67 тисяч приїхало на Волинь. Якщо сказати, загальна кількість внутрішньопереміщених осіб, які до нас звернулися з початку війни, це майже 1500 осіб. Станом на сьогоднішній день працевлаштовано 206 людини і перебуває на обліку на сьогоднішній день 900 внутрішньопереміщених осіб. Процедура велика кількість, але відносно і невелика. Якщо говорити співвідношення 900 людей на обліку до 67 тисяч, які приїхали, то ви розумієте, яка велика кількість людей. Просто залишаються в себе. Або залишаються, або тимчасово розглядають варіант розміщення на Волині, переїжджають десь далі, або самостійно працевлаштовуються. Або є ще велика проблема, з якою ми зіштовхнулися на початках, це люди, які приїхали до нас, вони залишились перебувати в трудових стосунках зі своїми роботодавцями там. Тобто на тих територіях, звідки приїхали. І при зверненні до служби зайнятості ми їх не могли зареєструвати на обліку, адже юридично вони були в трудових стосунках. Я при всьому розумінні того, що, можливо, не дай Бог, вже і магазину того нема, де працювала особа продавцем. Може, і роботодавця вже немає, кому звільнити. Але була велика проблема. Но всередині травня набуло чинності зміни до закону, де ми маємо можливість людину на сьогоднішній день вирішити цю проблему наступним чином. Людина звертається до служби зайнятості, безпосередньо в нашому приміщенні в присутності працівника пише заяву на звільнення на ім'я свого роботодавця. Ми приймаємо дану заяву,
У нас є обмін повністю з органами Державної податкової служби, з пенсійним фондом. Дана людина вважається сьогоднішнім днем звільнена. З завтрашнього дня вона має можливість набути статус безробітної особи. Уже 58 людей в такий спосіб звільнилися і стали на облік служби зайнятості. Тому, якщо хтось не знає, звертаю увагу, що є юридично сьогодні вже механізм, звертаєтеся до служби зайнятості, пишете заяву в присутності працівника, і ви вважаєтеся звільненим з займаної посади відносно того роботодавця. Чи треба якесь телефонне підтвердження з боку роботодавця або ж власника тієї фірми, що він надає згоду на це звільнення? Не потрібно. Ні законодавчо, ні відповідним порядком не визначено інші необхідні дії. А ось дивіться, ось момент, який стосується, от зараз ми всі знаємо, що всі перебувають в хвилі загальної мобілізації, яка триватиме до 23 серпня. Так. І зрозуміло, що це вже є не перша хвиля мобілізації, не друга, не третя. Як пояснюють, що це і просто загальна ось мобілізація. Повістки можуть вручити, до речі, як кажуть, скрізь, і на вулиці, і на робочому місці, і в магазині, і будь-де. Якщо от вас стоять на обліку такі чоловіки, які чекають, можливо, коли вони потраплять, а коли вони будуть мобілізовані, яка тут процедура? Тут є якісь роз'яснення з боку держави? Що тут робити? Перш за все, чи за ними виплати зберігаються? От як тут? Перш за все, відразу скажу, що представників військового комісаріату, чи як по-іншому вони сьогодні називаються там... Центри комплектування. Центри комплектування, так, звичайно. Вони, ну, напевно, вправі вручати повістки будь-де і в будь-яких місцях. Але сказати так, щоб постійно присутній їхній представник в нас в приміщеннях, такого немає. Якщо чоловіки знаходяться на обліку в службі зайнятості, вони, безперечно, першим ділом шукають роботу, адже кожен повинен бути, я вважаю, ефективний там, де він може більш бути корисним в сьогоднішній час. Хтось професійно воює, а хтось повинен підтримувати і розвивати економіку. Якщо ж це, до прикладу, офіцер, який, можливо, вже з досвідом певним, то, можливо, служби укомплектування, вони знайдуть можливість вручити йому повістку чи через свої бази, ну, чи в інший спосіб. Якщо все ж таки особа отримує повістку і йде на службу Збройні Сили України, він підписує контракт. А контракт – це вже практично те ж саме офіційне працевлаштування з виплатою заробітної плати. Автоматично припиняється співпраця з вами. Саме так. Автоматично. Без повідомлення центру зайнятості, якогось там, знаєте, прийти, сказати, подзвонити. Ні, ну, звичайно, є тісний контакт безробітного з своїм кар'єрним радником, який просто зобов'язаний повідомити кар'єрного радника, що от він підписує контракт, щоб потім не було неприємностей. Бо якщо людина перебуває на обліку і в цей період пішла десь офіційно працевлаштувалася, потім можуть бути юридичні наслідки, де ми будемо вимагати повернути всю виплачену суму допомоги по безробіттю. Адже є так само обов'язки безробітної людини повідомити про факт працевлаштування. А от скажіть, багато чоловіків от дійсно такого призовного віку сьогодні стоять ось у вас на обліку? Тому що ось, от зрештою, наскільки ви відчуваєте, чи більшості жінки? Як ви думаєте? Власне, дивіться, всі чоловіки, які в нас на обліку, це є люди призовного віку. Адже особа до 18 років, ну, на облік служби зайнятості, зрозуміло, не звертається. Особи пенсійного віку, знову ж таки, вони є на пенсії. Тобто всі чоловіки, можна вважати, що особами призовного віку, але в кожного є своя історія. Можливо, хтось, як кажуть, комісований, можливо, хтось по стану здоров'я, можливо, хтось десь в якийсь спосіб там заброньований як волонтер, можливо. Тобто не можна говорити про те, що от всі чоловіки, які в службі зайняться сьогодні на обліку, як безробітні, вони от просто зобов'язані і повинні йти на службу Збройні Сили України. Ну, це, напевно, неправильно буде. Адже всі не можуть піти воювати. І я ще раз повторюсь, кожен повинен бути ефективний на своєму місці. Можливо, цей чоловік, який піде на заробітну плату в розмірі 30-40 тисяч гривень, навіть тим самим водієм, він буде, перше, корисний, бо він буде сплачувати податки з своєї заробітної плати, друге, виконувати конкретні завдання по переміщенню тих самих товарів, по забезпеченню логістики. Ну, розумієте, є необхідність, от те ж саме агросектор. Ну, не можуть всі чоловіки піти служити в Збройних силах, адже не буде кому просто банально посіяти і зробити посівну компанію. Точно так само, як зараз будуть жнива. Зараз треба збирати урожай, і особливо від Західної України очікують великих врожаїв.
Адже ми розуміємо, що велика територія, де неможливо було провести посівну кампанію, неможливо зібрати урожай. Ви знаєте, от якраз маємо ще буквально декілька хвилин нашої розмови. Наскільки от сьогодні треба не боятися себе перевчити? Оце стосується буквально всіх. Ну, погодьтеся, сьогодні і журналісти, і економісти, і бухгалтери можуть опинитися в тій ситуації, коли прийдеться брати не то, що, знаєте, ручку і перо в руки, а працювати, можливо, там маляром, штукатуром для того, щоб відбудовувати Україну. Ну, або хто не хоче тут бути, їхати за кордон. Такий варіант, до речі, для всіх є. Хтось залишається, хтось покидає цю державу. Але ось, як цього не боятися, ось цей момент, і наскільки наші профтехучилища, я розумію, що це йдеться вже не про вищу освіту, співпрацюють і навчають не таких навіть, як я, а навіть старших людей, які, можливо, знаєте, ніколи і не брали тих приладів в руки. Ось як тут? Ну, перш за все, кажете, як не боятися. Це рівень уже страху кожної людини і глибина... Сорому якось теж, погодьтеся, ну часом. Ну, да, але сьогодні, дивіться, зовсім інший час. Сьогодні зовсім інший період. Ми сьогодні живемо з вами, ну... Не дай Бог, щоб ще хтось проживав такий період, як ми з вами сьогодні. Сьогодні потрібно просто не сидіти і не чекати, ну, точно. Сьогодні потрібно кидати виклик самому собі. Для мене дуже цінно, особливо бачити, коли ми випускаємо групи буквально на минулому тижні, позаминулий тиждень. Ми дві групи випустили, одна група швачок, 12 чоловік, із яких 8 дівчат, жінок з вищою освітою. Зрозуміли, що потрібно сьогодні піти і допомогти елементарно вчити. Вони втратили ту потребу. Роботу і були у вас на вони були звільнені, вони втратили роботу, да. Вони вирішили самостійно змінити спосіб життя і напрямок життя свій. І вони розуміють, що потрібно підтримати наших хлопців, шити розгрузки, шити аптечки, шити елементарно прапори навіть. 12 чоловік, 8 з вищою освітою, із яких одна жіночка 57 років. Настільки приємно дивитися в очі цим людям, які готові кидати виклик самим собі, виходити з зони комфорту, змінюватись для того, щоб просто бути ефективним сьогодні для всієї нашої нації, вони для всієї держави. Вони працевлаштовані, ці 12 жінок. Безумовно. От теж одна із великих гордостей, кожна людина, яка по завершенню професійного навчання, здобуття робітничої професії, під замовлення роботодавцями навчаємо, тому що це кошти фонду, які ми витрачаємо за навчання, людина не платить жодної гривні, в цей же ж період залишається на обліку в службі зайнятості, отримує допомогу по безробіттю. Держава створила умови, держава дала можливість за державні кошти, за кошти фонду нашого, здобути робітничу професію на потреби просто економіки України. Швачка, а друга група яка? Флористи. Група флористів, які закінчили, а це ж мова не лише про букети квітів, це ж мова про дизайн, ландшафтний дизайн. 5 місяців навчання, доволі тривале навчання. Це здобуття нової робітничої професії. Точно так само там люди з вищою освітою здобувають робітничу професію. І знаходять себе. Навіть в дорослому віці. Це дуже цінно, дуже корисно. І в нас така послуга є. Я прошу, ну, просто зрозуміти, що сьогодні такий час, що не можна сидіти, не можна чекати. Сьогодні потрібно шукати можливості, а можливості є. А ось навчитися чоловікові бути електриком, фрезерувальником, ось тут напрямок, такий без проблем. Технічний. Я ж озвучив, що понад 120 робітничих професій. Понад 120 робітничих професій. Такі групи теж випускаються, звичайно, з чоловіками, які звичайно, отримали формуємо новий фах. Ну, ми б хотіли більше фінансування на дану статтю видатків, для того, щоб в кожному навчальному закладі мати по декілька груп. Але ми розуміємо, що ну, є обмежені певні фінансування, і на сьогоднішній день ми не можемо, на жаль, там, задовільнити потребу в підготовці ну, усіх 120 робітничих професій. Але якщо люди зголошуються, ми можемо навіть індивідуально відправити одну людину навіть на індивідуальне навчання. Можемо через наші центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, де у нас для мене це буде безкоштовно, адже це їхній бюджет буде. Найближче Рівненський ЦПТО, дуже тісно працюємо, Львівський центр професійно-технічної освіти. Тому залюбки і з радістю готові співпрацювати з кожним навчальним закладом задля підтримки економіки нашої держави. Більше того, працюємо вже на випередження. Ми ж говоримо сьогодні про відбудову нашої держави. Так ми теж не сидимо на місці. Ми сформували групу на здобуття нової робітничої професії трактористи категорії Е1-Е2. Це екскаваторники. Адже ми розуміємо, що сьогодні потреба в ті ж самі Бучі, Ірпінь, велика кількість просто технічної роботи. А якщо ти навіть і вмієш керувати автомобілем, чи навіть їхати певним видом трактору, то екскаватор – це ну, є конкретно навики і вміння потрібно. То ми сьогодні сформували групу з 12 осіб, чоловіки, які навчаються на
екскаваторників для відбудови нашої держави. Це в межах області є такий центр підготовки, чи треба їхати кудись? Ні, це в межах області, угу. Це на базі нашого центру АПК в Рукинях відбувається підготовка. Вже запущена група на навчання, хлопці вже навчаються. Ви знаєте, так дуже-дуже коротко. Як ви думаєте, які в нас прогнози наперед? Бо хтось говорить, що в нас війна закінчиться осінню, буде зовсім інша економіка з величезними інвестиціями, купа робочих місць, і все буде прекрасно. Але є ще інші прогнози, не дуже такі класні, знаєте, коли говорять про 18 місяців, можливо, затягування, а тоді це виснаження просто конкретне і зменшення ще зарплати. От як ви думаєте? Я, звичайно, не астролог і не вмію прямо дивитися наперед, та й, напевно, і не хочу, але завжди налаштовую себе, своїх колег і рідних, і близьких тільки на позитив. І тоді воно, знаєте, все-таки космічні хвилі, я вважаю, вони десь повертаються. Якщо ми посилаємо позитивну космічну хвилю, то однозначно вона нам так і вернеться. Хочу вірити, що це ненадовго. Ніхто не знає, наскільки. Місяць, два, півроку, 18 місяців. Але скільки б це не було, потрібно сьогодні вже докладати зусиль. От кожен по найдрібнішому сьогодні повинен вже докладати зусилля. Ми підготуємо екскаваторників. Я вважаю, це велика, маленька дрібниця. Хай так буде таке формулювання. І так само кожен повинен бути ефективний задля великої нашої перемоги. Точно держава буде відбудовуватись, точно розвиватися зовсім уже по-іншому, точно люди будуть інші, точно ментальність наша буде зовсім інша. Я щиро вірю, що найкращі там європейські цінності, принципи життя, вони будуть уже у нас, і ми точно будемо мати і нові робочі місця, і потрібні високооплачуємі роботи, робочі місця. Ну, точно разом побудуємо нашу таку сильну, єдину, незламну і незалежну Україну. Роман Романюк, директор обласного центру зайнятості, такими словами прощається з вами. Я вам дякую за розмову наживо в нашому ефірі. Дуже бережіть дякую себе. Вам. Спасибі. Все буде Україна. Все буде Україна, як кажуть завжди на завершення в кожному ефірі, в загальнонаціональних телемарафонах. Я дякую всім глядачам 12-го каналу, що були з нами. Головне, ви знаєте, не боятися, навіть змінити професію або докласти максимум зусиль для відбудови нашої держави. Будьте з нами.